Жнива розпочато на тиждень раніше. Через швидке потепління та сухий сезон у Запорізькому районі вже збирають озиму пшеницю. Заступник виконавчого директора агропідприємства Олександр Мазур каже, зерна в цьому році буде менше, ніж зазвичай. Прогнози, можна сказати, не дуже втішні, тому що не було цілу весну осадків, дощів не було і дуже нам помішали приморозки. Тобто дуже багато вони зробили своєї шкоди. Тобто приморозили ріпак, приморозили горох, приморозили озиму пшеницю. Окрім цього, поля жнива розпочали на 126 тисячах гектарів по всій підконтрольній частині Запорізької області. Виконувач обов'язків директора обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Ясенецький каже, заморозки спричинили нестачу врожаю не тільки зернових. По тим господарствам, які вирощували овочеві культури, там загибель склала майже 100%. По виноградникам пошкодження до 70%. Це, я кажу, тільки по лівобережній частині. По кісточковим, плодовим культурам недостача врожаю буде 40-50%. Якою буде врожайність озимої пшениці, буде відомо вже за кілька тижнів на середині збору, каже Олександр Мазур. Та зізнається, через погодні умови та загальну ситуацію в країні працювати в цьому році важче. Сама велика проблема – це логістика і ціна на продукцію. Це саме велика проблема, тому що сімена, хімія, удобрення – це все воно як було в доларах, так воно і залишилося. А продукція вся залишилася, тобто, копійки, тобто, роботи, можна сказати, ноль. Ми подавали заявку в цьому році на удобрива, на посівний матеріал. І ще конкретного результату нам по заявці цій не відповіли. За словами Олександра Ясенецького, з початку старту сезону вже зібрано 27 тисяч тонн зернових. Анастасія Потапенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.